Традиція дуже велична для нашого народу. На сьогоднішній момент це справжнє свято. Колись на початку зарі, на зарі нашої незалежності, люди вишикувалися величезним живим ланцюгом через всю Україну. Це було неймовірно. А все це було пов'язано з історичними подіями, які сталися ще на зарі пробі нашої незалежності попередньої, коли проголошували акт Злуки в Києві Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Але цього року у нас трішки нова якість. Нам не важлива кількість, нам важливо, щоб традиція не припинилася, оскільки я мав честь колись її започатковувати багато років з побратимами тут у Дніпрі. Тож цього року це символізує перехід України, бо міст – це завжди перехід з одного стану в інший, з одного берега на інший. Перехід українців з одного стану пасивного в стан пасіонарний. Сьогодні ми з'єднаємось для того, щоб відчути цей стан. Об'єднали!